Короткі ілюстраторські курси, яких слід уникати. Частина друга – курси обманки. Площині ілюстрації вони будуть виглядати приблизно так. 30% практики, коли вас вчать реально малювати, і 70% того, як зробити портфоліо, як нетворчитися. Коротше, про нетворкінг для ілюстратора, фріланс-біржа для ілюстраторів, про маркетинг, про піар, фотошоп, ілюстратор, тобто програмне забезпечення, а це є ваші інструменти. Розумієте? Тобто, якщо я не вмію кататися на велосипеді, мені розібрати велосипед і зібрати велосипед, ну, якби для мене це безкорисні знання, тому що єдине, що я можу, це возити його поряд з собою збоку, розумієте? Тобто вас замість того, щоб вчити малювати, кататися, вас навчають чому завгодно навколо професії. Ці курси точно не підходять новачкам, хоча про це пишуть, як там умовно курси для джунів. Вони підходять тим, хто вже навчився малювати і кому дійсно потрібно зрозуміти тепер, як професія працює, да, як влитися в професійний потік оцей. Але вони так не називаються і так не позиціонуються. Тому мені здається, що вони там ніякого немає зла в тих курсах, просто не професійний підхід до викладання. Ці курси зазвичай коштовні, тобто вони дорогі, вони не дешеві. І для людини, яка не навчилась малювати, максимально безкорисні. Боже, так гримить, але це грім.